трошки недавно відкрилась. Це... Пан Олександр згадував про 70-ті роки. Ні. Ні? Ні. А які? Це було пізніше. Це друга половина 80-х. Друга половина 70-ті роки не було піцерії. Та ніхто і не знав слово піца. Не було, я не хочу нічого казати, але я не пам'ятаю, щоб вона в 70-х була піцерія. Але ну, скажімо так, що пов'язували її з італійською. Ну, її зараз важко чисто візуально сказати, що це класична піца. Та не пов'язували. Ні. Пробувалось це. Може поїдемо на ту сторону. Так. Швидко і смачно. Тобто через те, що це було, скажімо так, просто доступно і, напевно, недорого на той час, тому вона стала популярною. До речі, от досі вона дуже популярна. Так, це правда. Це якийсь феномен. Правда. От у мене племінник, він їсть цукерки. Напевно, тому що я піцу взагалі не можу з'їсти, але щоб я від неї... Без фанатизму. Без фанатизму. Ніколи. До речі,